Вітаємо, ви дивитесь програму «Студія Плюс». У ній ми обговорюємо актуальні теми сьогодення, а також намагаємося покращити ваш настрій. І розпочнемо з традиційного історичного флешбеку. В 1839 році Луї Дагер зробив першу фотозйомку місяця. А в 1843 році у Дрезденській придворній опері відбулася перша презентація і постановка опери Річарда Вагнера «Летючий голландець». У 1870 році у Нью-Йорку починається спорудження Бруклінського мосту. А в 1936 році на косі Володимир Зворикін та Джордж Мортон продемонстрували електронну трубку, чутливу до ультрафіолетових і інфрачервоних променів, а також власне пристрій, що перетворював ці всі промені у потік електронів. Вважається, що саме за допомогою цього пристрою це сталося важливий такий крок у власне продукуванні телебачення. У 1944 році відбувається перше бойове застосування гелікоптерів. Три машини конструктора Сікорського брали участь у супроводі британського атлантичного конвою. А в 1959 році СРСР робить перший запуск ракети «Луна-1» до місяця. Потрібно сказати, що саме ця ракета не досягла своєї цілі, вона зникла із радарів і до сих пір десь там собі кружляє у просторах космосу. Також цього дня народилося чимало іменинників. Ось, приміром, у 1841 році Тадей Рильський, український культурно-освітній діяч і народознавець. Також багато відомих футболістів народилося цього дня. Обоє народилися 2 січня і 75-го року. А саме це Владислав Ващук, український футболіст та захисник нашої збірної, і також Олександр Шовковський, український футболіст, воротар нашої збірної, який нещодавно закінчив свою футбольну кар'єру. Це ще не вся цікава інформація, якою ми хотілося поділитися з вами сьогодні. Попереду на вас чекає цікавий гість та багато корисних рубрик, тож залишайтеся з нами. Я з України, я із Веселки, з Вітерцю, із світанкової зірниці, що з-під серпанку туманцю напіввідкриє таємницю. Я з пісні річки у гаю, із життєдайного джерельця, з кущів калини, що в маю чарують білим цвітом серце. Я з шуму кленів і беріз, із суму верб, що при долині, із полину, що в полі зріс і так п'янливо в душу лине. Я з тиші літніх вечорів, із аромату матіоли, із сутінків, що в дворі чаклують, стелять темні поле. Я древня і така дитинна, я з України. Новий рік зустріли чи не в кожній оселі. Я сподіваюся, що ваші столи ломилися від смачнющої їжі. Але, як показує практика, не завжди смачна їжа є корисною. Тож, як все ж таки вберегти наш лунок від таких новорічних святкових столів, розповість наша сьогоднішня гостя Анна Супко. Вітаємо вас у нас в гостях. Вітаю нас. Доброго дня. Вже третій день страждає наш організм, страждає просто від цієї їжі. Розкажіть, як все ж таки його вберегти від того, аби наростити чи меншої шкоди під час таких от різдвяних свят? Ну, дійсно, навантаження дуже значне, тому що традиційно ми використовуємо м'ясну їжу, рибну, тобто багато солодощів використовуємо. Це є те традиційне, що зазвичай є на кожному столі. Ну і, звичайно, використовуємо майонези, соуси. Все це є продукти, які є важкими з рахунок того, що насправді вони відносяться, якщо ми говоримо за правилами харчування, до янських зігріваючих, які є переважні саме і нас тягне саме на ці продукти, тому що зимою нам хочеться зігрітися. Холодно, стреси, робота, якісь такі, знаєте, моменти похмурості дня. І, звичайно, хочеться і солодень. А все це є продукти, які закислюють наш організм. І тому це призводить до того, що ми втомлювані. Ніби і свята, ніби ми можемо і відпочити,
а і спимо, наче після свят, да? А все одно не приходить ота, як то кажуть, ясність голови, якось немає сил, ми розбиті. Ну, насправді, це дійсно є результатом порушення нашого раціону, як би ми того не хотіли. Тому є таке розуміння, як розвантажувальні дні, да? Тобто, які обов'язково слід дотримуватися для чого? Для того, щоб, по-перше, відновитися, по-друге, щоб дійсно відпочити і вдихнути зимові свята по-справжньому, ну і, звичайно, для того, щоб не було шкоди для здоров'я. Ну, от такі моменти обов'язково треба зараз дотримуватися. А скажіть, якщо, наприклад, от деякі свідомі, все ж таки, черкасці, вони думають про свій шлунок і гадають собі, добре, там, 1-го, 31-го, 1-го і 2-го я можу там доїсти салати з Нового року, а вже 3-го числа я вип'ю там кефірчик, або вони все ж таки 2-го, там, 1-го починають щось таке розвантажування пити. А якщо все ж таки деякі забивають на своє здоров'я і все ж таки протягом цілого тижня, тому що в нас ще попереду Різдво, а якщо от все ж таки не звертати увагу, що може трапитися із шлунком? Насамперед, ми повинні пам'ятати, що неправильне харчування шкодить, знаєте, так непомітно, але насправді дуже сильно, тому що впливає на наші внутрішні органи. А наші внутрішні органи – це наш стан здоров'я. Насамперед, на печінку і на підшлункову залозу. Тобто навантаження іде дуже сильне. І тому, якщо їм не допомогти, це пов'язано, до речі, не тільки святами, а взагалі з зимовим періодом. Тому що, як я говорила, все ж таки ми навантажуємо за рахунок продуктів харчування, які мають, ну, кислотне навантаження, яке ми вже колись про це говорили, воно дуже небезпечне. Чим воно небезпечне? Ну, насамперед те, що підшлункова залоза не, скажімо так, гальмує і не виділяє достатньо ферментів для того, щоб перетравлювати ту їжу, якою ми навантажуємо. Якщо їжа добре не перетравлюється, ми теж з вами знаємо, що це утворення різних токсинів, речовин, які не встигають виводитися з організму, а значить, це наша сонливість і так далі. Тобто, перше, що ми повинні з вами зробити, це урівноважити нашу систему. І на відміну від кислотних продуктів додати лужні продукти, до яких ми відносимо. Ну, насамперед, якщо ви дійсно себе зранку дуже погано почуваєте, не забуваємо про теплу водичку з лимоном. Протягом дня ми теж можемо споживати, причому тут вже там літр чи два чи три, ролі великої не грає, але пити потрібно і досить часто. Це перше правило. Друге правило, ми повинні вводити, скажімо, овочі, які також вирівнюють нашу систему. Якщо є можливість, і краще, щоб така можливість була, це овочеві соки. І перевагу, от на першому щаблі, якщо ви дійсно дуже погано себе почуваєте, треба віддавати зеленим. Зеленим, тому що всі овочі, вони, окрім того, що дають лужність, вони отримують дуже такі цікаві речовини, які називаються ензимами. Ми досить часто звикли чути вітаміни, мікроелементи. В зимовий період така значна нестача їх, тому що дійсно ми мало споживаємо свіжих овочів, свіжих фруктів, на жаль. А ензими, вони, як і вітаміни, як і мікроелементи, вони утримуються саме в свіжих овочах і фруктах. Причому вони бояться як холоду, тобто миттєвого заморожування теж вони руйнується, так і температур. І треба сказати, що ензими, можна сказати, що це ферменти. Ферменти, які є саме в рослинній їжі. І ферменти допомагають нашій підшлунковій залозі, яка і так вже завантажена. Да? Вона знаходиться в стресовій такій ситуації, тому що ферменти дійсно зашкалюють, да? Перенасиченість важкої їжі. І таким чином, вводячи свіжі фрукти, свіжі овочі, ми допомагаємо розвантажити саме підшлункову залозу. Окрім того, дуже для нас є добрим, саме для нашого регіону, що ферменти отримуються і у квашеній капусті, у квашених огірочках, у яблуках квашених. Тобто в раціон потрібно вводити саме взимку, саме ці продукти харчування. Окрім того, у нас, знаєте, зараз дуже цікава така кухня, і українська є традиційна, але ми можемо включати, і в нас є ці продукти харчування,
компанію «Обродежу», це продукти переробки сої. Це соєвий соус може бути, це тофу, які є для нас, це теж продукти, які утворюються в процесі ферментації. Таким чином ферменти теж додатково потрапляють у наш шлунок і таким чином забезпечують покращення травлення. Окрім того, перевагу серед фруктів я б надавала, ну, звичайно, це трошки екзотичні для нас фрукти, але ж вони в нас є і не обов'язково купувати їх багато, можна поштучно, да? Скільки, як то кажуть, гаманець наш осилить, особливо в святкові, скажімо так, дні. Це може бути авокадо, це може бути ананас, який отримує бромелін, який допомагає, до речі, дуже так по-здоровськи переробляти білкову їжу. І тому, якщо ви готуєте салати, наприклад, а ми полюбляємо все ж таки такі важкуваті, з м'ясом, з ковбаскою, то додавши туди ананасу, ми таким чином допомагаємо перетравлювати цю білкову їжу. Тобто, от дуже важливо все ж таки знати характеристики овочів, фруктів, тому що кожен є унікальним і за рахунок, в тому числі, ензимів, які допомагають нам от в такий зимовий період. Ну і третій таке, знаєте, правило. Перше, ми сказали, це вода, да? Друге, причому підкислена кислотами природніми, це може бути лимончик. Якщо не любите лимоном, можна підкислювати і цитрусовими. Те, що любите, можна і апельсини, і грейпфрукти, тобто все це можна використовувати. Окрім того, третій такий фактор – це розвантажування нашої печіночки, тому що вона теж страждає, а це знову легка їжа. Якщо вам подобаються зернові, ні в якому разі тільки не використовувати білкову їжу. От якраз для відновлення треба розвантажувати за рахунок вуглеводу, утримуючої їжі, до якої ми відносимо зернові, зерновий хліб може бути. До речі, бажано, щоб все ж таки це був не дріжджовий, тому що дріжджі, вони теж додатково навантажують наш шлунок. Тому можна давати перевагу хлібцям, які зараз є в асортименті. І з житнього хліба є, і з різними злаковими добавочками, і з кунжутним насінням. І четвертий такий дуже вагомий фактор – це, окрім того, що ми розвантажуємо наші внутрішні органи, нашу шлункову систему, ми повинні її не тільки розвантажувати, але і наситити, знову ж таки, мікроелементами і вітамінами. І допомогу тут також можуть іти і овочеві соки, причому бажано, щоб вони були все ж таки свіжовичавленими, тому що от ензими і вітаміни, вони зберігаються буквально там годину-дві, і вони руйнуються. Тому, звичайно, краще потурбуватися про себе, про свою родину, про свого коханого і запропонувати от там скляночку навіть апельсинового соку зранку, вам стане вже набагато краще. І дуже цікавим є також фруктові салати, да, овочеві салати, але заправлені вже не майонезом, не важкими соусами, а трохи олії, і бажано, щоб олія все ж таки була ну, не тільки традиційна наша соняшникова олія, а в зимовий період нехватка все ж таки є дефіцит. Дуже значний вітамін Е, вітамін А – це такі відновлюючі, да, вітаміни саме в цей період. Якраз їх можна отримати через олії. Можна льняну олію, можна використовувати, знову ж таки, оливкову. Вівсяна дуже цікава і вона дуже легка і за текстурою, і за смаком. Використовувати можна горішки, які є гарним джерелом того ж самого йоду, наприклад, грецький горіх. Хоча там незначна кількість, але враховуючи, що ми не маємо такий доступ сильний до морепродуктів, можна використовувати також і, от, скажімо, насіння, горіхи також. Ну, якщо з такими правилами, таким простими правилами, але з характеристиками, власне, продуктів все зрозуміло, тобто вже розібралися тільки чи так. З'являється питання, на початку нашої програми вже про це говорили трішки, саме про розвантажувальні дні. Як саме правильно в них входити? Адже це не може бути такого, що сьогодні там я наїдаюся до останнього, завтра клац, у мене 3 стакани кефіру і все. Саме на них я повинен прожити день. Як правильно все-таки увійти в цей розвантажувальний день? Дуже слушне питання.
Ні, тому що дійсно свята святами, але ж нам потім треба якби продовжувати да, своє життя і працювати, і бути здоровим. І тому, звичайно, що є така необхідність правильного, ну скажімо, я б, наприклад, все ж таки рекомендувала на новорічні стіл, на різдвяні, скажімо, свята використовувати легкі, але смачні страви. Можна ж приготувати значну кількість страв і не використовуючи, наприклад, важкого, скажімо, м'яса, да, там, свинину, наприклад. Все ж таки, хоча це, скажімо, новорічне свято не передбачає використання курятини, тому що рік півня, да, і все ж таки не бажано використовувати за рекомендаціями, тому використовувати інші, але легкі сорти м'яса, не жирні. А те ж саме стосується і сирів, да, тобто теж вибирати не жирні для того, щоб, знову ж таки, себе не обтяжувати. Окрім того, дуже цікавим є використання горілчаних напоїв. Теж все в міру, і ми будемо відчувати себе добре, ми почуємо і відчуємо це свято. Да? Але все ж таки, якщо дуже важко втриматися, тому що, ну, хоча б раз на рік хочеться, ну, все ж таки дозволити собі щось таке цікаве, смачне. Господині все ж таки вже придумали і засервірували стіл, і так все смачно. Важко не піддатися тим таким перевагам, то в такому випадку все ж таки обов'язково треба робити розвантажувальний день, хоча б на другий день після свята, але все ж таки спочатку це повинен бути питний режим, і страви повинні бути бажано, щоб це були супчики, щоб це були соки, щоб це були напої, водичка та сама, боржомі наше улюблене, яке, да, яке гарно справляється з токсинами, їх добре виводить. І тому, звичайно, є їжа повинна, хоча в нас немає традиції от супів протерти, це більше західна, да, так, традиція, але вони дуже є виграшними саме цей період, і якщо ви собі дозволите, ну, ми ж любимо картопляне пюре, наприклад, да, а додати туди відварену моркву, наприклад, дуже добре справляються з виведенням саме от шкідливих речовин капустяні, капуста та сама, да, брокколі, наприклад, зелені овочі. Зробити такий легкий, але смачний, ароматний супчик і таким чином себе якось відновити. Окрім того, ви знаєте, зараз овочі набувають найбільшої такої сили. От зараз саме в цей період, та саме моркви, буряк, селера дуже є корисною і я б сказала, от зараз, в цей період, наприклад, я завжди я її дуже люблю. Я чекаю, коли корені набувають от зараз оцієї сили, найбільшої біологічної цінності. І якраз її потрібно дуже-дуже мало. Але це дасть і аромат, і смак. І оцей, знаєте, коли вам не хочеться їсти, насправді ваш організм – це тривога. Це те, що він вам сигналізує про те, що не треба його навантажувати. А якраз селера, вона дає роботу підшлункової залози всім органам, вона їх запускає, вона їм допомагає. І тому зробити легкий, навіть не протертий, прозорий бульйончик, але, знову ж таки, використовуючи не м'ясний, овочеві відвари більше, зробити його ароматним, наскільки нам стане вже легше і краще ми будемо себе почувати. Окрім того, до речі, не треба забувати і про цибулю, і про часник. Вони теж входять в топу цих 10 продуктів, які дозволяють нам швидко відновитися, окрім того, що вони досить добре підтримують імунну систему, вони утримують дуже значну кількість ензимів, от про які ми з вами говорили, ферменти. Насправді, ми повинні допомогти і кожній клітинці нашого організму, якраз ензими, вони прискорюють і роботу, і очищення, і вивід шкідливих речовин, тому вони є дуже-дуже гарними саме отримавши їх з овочів. Причому, ви знаєте, от можна приготувати ті самі брокколі, цвітну капусту. В цей період вони легкі, вони легко засвоєні, на відміну від білоголової капусти, да, яка є досить такою важкою. Окрім того, вони отримують дуже багато клітковини. От не треба про неї забувати, тому що після такого, знаєте, періоду супчиків, напоїв, соків, можна поступово додавати більш таку важку для нашого шлунку їжу, яка отримує саме клітковину. А це от якраз брокколі, цвітна капуста. Причому ензими не руйнуються, якщо ми, наприклад,
готуємо у пароварці, там буквально 2-4 хвилинки нам достатньо. Я вам хочу сказати, ми робили такі цікаві салати, мікси, навіть просто, ми ж от якось... Знаєте, в нас є якісь такі сталі традиційні моменти. От, наприклад, гриби ми не можемо їсти сирими. Да? Хоча шампіньйони зараз вирощуються в умовах, коли ми можемо їх просто різати в салат і їсти. Тобто вони не втрачають ні аромату, ні своєї біологічної цінності. Можна зробити з ними салати. Те саме брокколі і цвітна капуста, їх можна просто різати і їсти свіжими. Просто подрібнювати до такого стану, який вам от сподобається. Ми робили салати, ми робили мікси, дуже смачно. Рекомендую. Дякуємо. Знаєте, скільки цікавої інформації дізнаємося. Ще хотіла проконсультуватися з вами. От чималий відсоток все ж таки людей вважає, що можна допомогти своєму організму завдяки медичним препаратам, певним пігулкам. Ну, поїв, наприклад, там на Новий рік, переборщив трошки із салатами, да, і щось побалює шлунок, пігулочку випив і стало краще. Як ви прокоментуєте, чи варто так робити, чи ні? З власного досвіду скажу, що не варто, тому що не треба заганяти насамперед свій організм до того стану, коли вам дійсно треба ці пігулки. Чесно кажучи, мене трошки дратує реклама, яка говорить про те, що ми не будемо рекламувати ці медичні засоби, але є що захоче, що ти випиваєш і все. Ні. Організм, він з одного боку така, знаєте, система, яка її дуже з одного боку важко перевантажувати. У нас дуже великий оцей, знаєте, ресурсний момент, наче як мішечок, ти кидаєш, аж поки він наповниться. Але з іншого боку, він важко і виходить з цього стану. І вирішити проблему за рахунок однієї пігулки ви не вирішите. Навіть люди більш такого, да, там, старечого віку, більш похилого, зрозуміло, що вже і шлунок не той, це абсолютно заборонено, і це стресова ситуація. Але навіть і для молоді я б не рекомендувала експериментувати на собі. На жаль, це, ну, скажімо, закінчується дуже-дуже погано. Звичайно, коли є екстремальна ситуація, ми звертаємося до лікаря. Це само собою зрозуміло. І треба звертатися. Ні в якому разі ніякі болі у шлунку, ніякі, недопустимі. Якщо вони є, значить є якась провокація, значить треба лікуватися, лікуватися серйозно. А не запускати, тому що просто так біль не уходить. Це навантажується, потім переходить в більш такі, знаєте, серйозні моменти. Але якщо дійсно така ситуація є, тоді ми використовуємо. Якщо ми можемо використати відвар вівса, та вівсяну кашу, якщо ми можемо використати кисіль, який дуже добрий є, адсорбент, він виводить і токсичні речовини, він і наш шлуночок обгортає, скажімо, такою умовною, це, звичайно, дуже умовно, абстрактно ми уявляємо, як це відбувається, але він захищає стіночки від пошкоджувачів. От такі природні, домашні, нормальні засоби, які можна використати. Повірте, що оці всі медичні пігулочки, порошочки, емульсії і так далі, да, вони миттєві, але для того, щоб дійсно допомогти, треба все ж таки користуватися перевіреними нашими продуктами харчування, звичайнісінькими, знову ж таки підкреслюю, це відвари, це кисіль, тобто кожен підбирає сам для себе, тому що в нас різна і, скажімо, кислотність і так далі, ми самі повинні знати свої всі проблеми. Але це дуже-дуже індивідуально, звичайно. Але я проти стресу для організму, звичайно, проти. Дякую вам, Анна, за те, що ви завітали до нас на гостину, дали скільки корисних порад, тому що зараз вони дуже актуальні для нас, аби ми з вами після свят вийшли щасливими, а не побігли чим голов до лікарень. Дякуємо вам за такі хороші поради. Дякую вам за такі поради, будемо їх дотримуватися. Цього бажаємо і нашим глядачам.